За фінансування уряду Франції, ЮНОПС забезпечує роботу в Україні команд зі знешкодження вибухонебезпечних предметів. Орган протимінної діяльності надає нам інформацію стосовно полігонів, які ми повинні очистити. Основними факторами, які впливають безпосередньо на нашу безпеку при здійсненні нашої діяльності, це велика кількість вибухонебезпечних предметів. Ця кількість з кожним днем вона зростає, тому нам необхідно бути найбільш уважними. Команди працюють у Чернігівській області, де в координації з місцевою владою вони підтримують зусилля з очищення регіону від вибухонебезпечних предметів. Пріоритетом є очищення земель сільгоспризначення та створення умов для їхнього обробітку. Ми використовуємо від найбільш поширених до найбільш специфічних способів розмінування, оскільки кожен випадок, кожен полігон – це своя особливість. Після нашої роботи люди можуть використовувати визначені землі за своїм звичайним призначенням. Оскільки дуже велика кількість територій нашої країни забруднена, це більш-менш 1/3 нашої країни, ми повинні робити все для того, щоб ці наслідки мінімізувати і для того, щоб територія, на якій розташовувалися наші люди, була безпечною. З лютого 2022 року більш ніж 290 цивільних загинули від інцидентів, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. Ще 660 отримали поранення. Через ці загрози доступ людей до критичної інфраструктури обмежений. The impact of explosive ordnance in Chernihiv Oblast, as in many other oblasts in Ukraine, is significant. This is stopping agriculture. This is stopping kids going to school safely. This is impacting every element of society in Chernihiv. It's so important that these technicians go out and remove the threats to allow life to return to some sort of normality. My action is so important as one of the basic foundations for rebuilding communities, rebuilding societies, rebuilding oblasts. And UNOPS is incredibly proud to be working with the government of Ukraine to deliver this support. These activities we're seeing here, funded by the government of France, really contributing to rebuilding societies.